Сили оборони України атакували ракетами «Нептун» десантний корабель «Костянтин Ольшанський», повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. І як уточнили в Військово-морських силах, корабель був пошкоджений 24 березня під час ракетної атаки на Севастополь. Тоді ж пошкодили і десантні кораблі «Ямал» і «Азов», а ще розвідувальний корабель «Іван Хус». Щодо корабля «Костянтин Ольшанський» – це український великий десантний корабель, який 10 років тому був захоплений російськими окупантами. 9 років він стояв в Севастопольській бухті, його розбирали на запчастини, банально грабували. А на 10-й рік війни вони зрозуміли, що закінчуються у них великі десантні кораблі проєкту 7775 і було схвалено рішення його відновити. Протягом року провели відновлювальні роботи. Але метою цих робіт, як ми розуміємо, було зробити підробку для того, щоб рапортувати московському керівництву і споживачам інформації в Росії про те, як вони відновили один зі своїх кораблів. Цей корабель мали використовувати проти України, на жаль. Тому було вирішено вразити цю одиницю нашим «Нептуном». Плетенчук додав, що пошкодження корабля ще уточнюють, але в будь-якому разі він не перебуває в стані бойової готовності. А в американському місті Балтимор, штат Міріленд, контейнеровоз під прапором Сінгапуру врізався у міст. Про це повідомляє The New York Times. Берегова охорона отримала повідомлення про зіткнення о 1:30 ночі за східним часом. Корабель завдовжки майже 290 метрів врізався в опору мосту. У поліції та пожежній службі Балтимора підтвердили руйнування мосту. А на відео зіткнення видно, як височезний човен прямував прямо до однієї з опорних колон мосту, перш ніж зіткнутися з нею. Внаслідок цього величезна частина мосту впала у воду за лічені секунди, а удар одразу спровокував обвал сусідніх частин мосту. Досі невідомо, скільки людей було на мосту, коли вантажне судно зіткнулося. Керівник округу Балтимор Джонні Олшевський-молодший повідомив, що реагування на надзвичайні ситуації досі триває. І зараз рятувальники шукають у річці майже 20 людей, які впали у воду разом із машинами. Пошуки ускладнюються морозом до -1 і поганою видимістю. Тим часом на Луганщині російська окупаційна влада посилила примусову мобілізацію. На підприємствах військкомати збирають списки працівників, які важливі на виробництві. Про це повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Давайте послухаємо. Військкомати так званої ЛНР збирають з підприємств списки найбільш важливих працівників з-поміж заброньованих. Зокрема, вчора і сьогодні відповідні документи необхідно подати в Довжанську. За інформацією Лисогора, тих працівників, які не увійдуть у ці списки, мобілізують. Тим часом правоохоронці викрили главу ВЛК, який продавав чоловікам довідки з вигаданими хворобами. Так, правоохоронці повідомили про підозру голові Овідіоопольської позаштатної військово-лікарської комісії через продаж чоловікам довідок ВЛК з вигаданими хворобами. Підозрювані разом зі співучасниками за гроші виготовляли довідки військово-лікарської комісії з тими хворобами. Так, у грудні 2023 року підозрюваний разом з лікарем на замовлення клієнта за $5,5 тисяч незаконно виготовили довідку військово-лікарської комісії та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, які дозволяли йому безперешкодно перетинати держкордон України. Наразі повідомлено про підозру голові Овідіопольської позаштатної військово-лікарської комісії. Слідство триває. А от НАТО розглядає варіант збиття ракет Російської Федерації біля своїх кордонів. Заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що у НАТО таки розглядають варіант збиття російських ракет, коли вони летять у бік території Північно-Атлантичного альянсу. Давайте послухаємо. У НАТО аналізують різні концепції. Зокрема, що такі ракети слід збивати, коли вони вже дуже близько до кордону НАТО, але це мало би відбуватися за згодою української сторони і з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські ракети за межами території дії договору.
Кейна зауважив, що порушення повітряного простору Польщі російською ракетою цими вихідними було перевіркою міцності оборони та пильності польських збройних сил. За його словами, Російська Федерація не хотіла нічого провокувати, адже росіяни знали, що якщо ракета просунеться далі вглиб Польщі, її зіб'ють. Він також наголосив, що агресор не повинен нав'язувати альянсу якісь правила. Ми дуже серйозно ставимося до погроз Путіна. Він показав, що здатен на все. Наразі, окрім сотень тисяч поранених і вбитих з обох сторін, він домігся того, що Швеція і Фінляндія приєдналися до НАТО. У липні відбудеться черговий саміт НАТО. Ми маємо консолідацію країн ЄС, відновлення Веймарського трикутника. В свою чергу, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс вважає, що Північно-Атлантичний альянс повинен збивати російські повітряні цілі, які залітають у повітряний простір країн-членів НАТО. А нещодавній інцидент із російською ракетою, яка залетіла в повітряний простір Польщі вранці 24 березня, він прокоментував ось так. Мушу нагадати, що це не перший випадок, коли таке відбувається. Було кілька порушень повітряного простору в Румунії, і це не перший випадок порушення польського повітряного простору. Тому ми повинні змінити нашу позицію. Ми повинні змінити нашу позицію і надіслати дуже чіткий сигнал. Якщо це повториться, то ракети-безпілотники, вони будуть збиті. Також очільник литовської дипломатії вважає, що в разі, якщо НАТО дозволить подібним ситуаціям повторюватись, це звучатиме як запрошення до повторення Росією аналогічних дій і надалі. А у Франції на тлі нападу на Крокус Сіті Холл, що стався 22 березня в Підмосков'ї, оголошено найвищий рівень загрози терактів. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Габріель Атал. З огляду на заяву Ісламської держави про те, що вона бере на себе відповідальність за напад і погрози, що надходять нашій країні, ми вирішили підняти значення національної системи оповіщення про терористичні загрози до найвищого рівня. Таке рішення обумовлено тим, що терористичне угрупування ІДІЛ за останні місяці здійснило кілька спроб нападів у Франції. Крім того, вони взяли на себе відповідальність за теракт у Москві. А от у Сполучених Штатах Америки наклали обмеження на криптооператорів, які Росія використовує для обходу санкцій. А саме, управління з контролю за іноземними активами Мінфіну США запровадило санкції аж проти 13 юридичних та 2 фізичних осіб, причетних до надання фінансових послуг і технологічного сектора російської економіки. Підкреслюється, що всі компанії, які включені до санкційного списку або допомогли створити чи експлуатувати послуги на основі блокчейну, або забезпечили платежі у віртуальній валюті у фінансовому секторі Російської Федерації. А це дає змогу ухилятися від санкцій. І ось що з приводу цього заявив заступник міністра фінансів Сполучених Штатів Америки з питань тероризму та фінансової розвідки Брайан Нельсон. Росія все частіше звертається до альтернативних платіжних механізмів, щоб обійти санкції США і продовжувати фінансувати свою війну проти України. Оскільки Кремль намагається використовувати організації у сфері фінансових технологій, Мінфін продовжуватиме викривати компанії, які намагаються допомогти російським фінансовим установам, що перебувають під санкціями, відновити зв'язок зі світовою фінансовою системою. Зокрема, до санкційного списку додали московські фінтех-компанії BuyCrypto, системи розподіленого реєстру, Lighthouse, а також Центр розробки електронних платіжних засобів і Atomize, які співпрацюють із підсанкційними російськими банками. Також Мінфін Сполучених Штатів Америки запровадив санкції проти 3 російських компаній, які допомагали Російській Федерації купувати технологічне обладнання, зокрема і для оборонного сектора в обхід санкцій.